Перепис населення в Україні запланували на кінець 2020 року. Про це повідомили у Держслужбі статистики. Триватиме перепис з 10 листопада по 23 грудня. Частково опитування проводитимуть дистанційно через інтернет восени наступного року. А вже у грудні зроблять обхід житлових будинків. На виконання усіх робіт у бюджеті планують передбачити майже 3,5 мільярди гривень. Головною метою перепису є кількісне уточнення населення. Адже тільки цього року з України виїхало 1,5 мільйона людей, заявили в уряді.